Дорога донечко, я дуже щаслива, що ми дочекалися цього дня, і ти дочекалася цього дня. Він є найважливіший в твоєму житті і в житті твого чоловіка. Тому що ви сьогодні поєднаєте серця навіки. І я хочу вам побажати, щоб ви жили в мирі, в злагоді, в взаєморозумінні, щоб ви з повагою відносились один до другого. Щоб у вашому житті все було гладко, гладесенько. Життя, звичайно, складне. Життя – це є книга. І що написано в книзі, то вже нічого не можна стерти. Щоб завжди ви жили в любові, і щоб ніколи між вами не було я, а щоб завжди було ми. Бо якщо є ми, то значить є любов. А якщо є любов, то є Бог. А Бог – то є світло, то є все. Щоб ви ще тільки вперед, щоб ваша дорога була осяяна квітами. То нехай вас Господь Бог благословить в добрі, в здоровлі, в любові, в мирі, в злагоді. А Матінка Божа хай завжди буде вашою покровителькою. І Святий Дух хай зійде на вас усіх. Your empty hands in mine, and scars, show me all the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine so yours can open too, 'cause I'm gonna stand by you. Я дуже щаслива, що наш день настав. Наш дуже прекрасний день. Я рада і дуже сильно переживаю, але надіюся, що у нас все буде добре. Я тобі обіцяю, що я тебе завжди буду дуже міцно кохати. І обіцяю тобі, що я тебе ніколи не підведу, навіть тоді, коли настануть якісь погані часи в нас.
Але бажаю нам, щоб це ніколи, ніколи не відбулося.